Вітаю в ефірі ТРК Львів новини. У випуску дізнаєтесь про оновлення парку Знесіння, звіт голови Львівської облради, дистанційну підготовку школярів Львівщини до зовнішнього оцінювання та ще багато іншого. У студії Ірина Полиха, сурдопереклад Віри Муць. У Львові стартував матч за звання чемпіонки світу з шахів серед жінок. Змагання розпочалось сьогодні о 15-й годині. Усі 10 партій матчу відбудуться у Палаці Потоцьких, як, власне, і перша. На місці події працюють наші журналісти. Детальніше про історичну подію для нашого міста розповість Марія Шпира. Марія, тобі слово. Вітаю, студії. Ми продовжуємо працювати у Палаці Потоцьких, де о 15:00 стартував перший поєдинок за звання шахової чемпіонки світу між українкою Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань. Вже гра триває більше 3 годин. Про події, які розвиваються на шаховій дошці і на чиїй стороні зараз перевага, ми запитаємо у Віти Криворучко, міжнародного жіночого гросмейстра. Добрий день. Ну, був розіграний дебют італійська партія. В даний момент ні в кого переваги немає, рівна позиція. Кілька хвилин тому в Марії Музичук була можливість зіграти варіант, який приводить до нічиї, але оскільки вона грає білим кольором, я була впевнена, що вона не піде на цей варіант, вона не пішла, зіграла інший хід, який посилює її позицію. Тому поки що очікуємо подальшого розвитку подій. До скількох годин може тривати гра? Партія може тривати приблизно 5 годин. Наскільки можна буде вважати сприятливим результатом нічию для Марії? Ну, хотілося, звичайно, щоб Марія виграла, тому що вона грає білим кольором, і це завжди є трішки більша перевага. Але якщо буде нічия, я думаю, нічого страшного, ще є попереду 9 партій, і вона зможе перемогти. Наразі в мене все. Студія. Дякую, це була Марія Шпира. Вона розповіла про змагання чемпіонату світу з шахів серед жінок, що сьогодні розпочалося у Львові. Більше дізнаєте вже о 20:30. Міський парк Знесіння зміниться. З бюджету розвитку міста на оновлення парку виділили трохи більше 2 мільйонів гривень. Там мають намір облаштувати вуличне освітлення, збудувати велодоріжку та виконати проект візит-центру. Коли розпочнуть оновлювати Знесіння і яким буде змінений парк, розповість Ольга Демуляк. Парк Знесіння майже не відвідують львів'яни. Такого сумного висновку дійшли молоді активісти. Але переконують, цей парк є унікальним, тому хочуть зробити його візитівкою міста. Парк унікальний тим, що він ще не в ньому ще немає якихось таких великих розважальних центрів. І його унікальність в тому, що він такий от великий, знаходиться в самому центрі, і він такий трохи відлюдковатий. Тобто він ідеально підходить для того, аби прийти туди, відновити свої сили, прогулятися, подихати свіжим повітрям і просто побути з природою. Такої ж думки і працівники парку. Парк є невідвідуваний, люди його не знають. Хочеться вірити, що дійсно в 2016 році ми покажемо результат. Парк, скажімо, здобуде своє нове обличчя. Будуть відвідувачі. А тому на цей рік запланували чимало. Однак керівники парку твердять, не потрібно вигадувати щось нове. Ще далеких 1900-х років цей парк був культурним осередком міста. За бабці Австрії на території парку був і перший в Україні трамплін. І в 1904 році був відкритий лунопарк. Львівське панство там гуляло в вечірніх сукнях по Бурківці і було освітлено, як ви бачите. Тобто нам не потрібно видумувати велосипед, а напевно брати все краще з історії, що було, і крок за кроком відновлювати ці старі традиції. Тому вже у травні поблизу Чернечої гори хочуть відкрити мотузковий парк. Згодом планують облаштувати виноградники та озеро, аби парк Знесіння знову став популярним у місті. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв, новини. У центрі Львова змонтують електромережу для тролейбусів. Монтаж здійснюватиметься для можливості заїжджати тролейбусом у депо. Відбуватиметься встановлення ліній контакту від проспекту Свободи через вулицю Гнатюка до Листопадового чину.
Роботи «Львівелектротранс» виконуватиме дві ночі – від сьогодні і до 4 березня. Комунальники звертаються до водіїв із проханням не паркувати автомобілі на вказаній ділянці від 22 години і до 5 ранку. Контролювати та забезпечувати проведення робіт будуть працівники поліції та муніципальної дружини. В разі невиконання вимог поліції автомобілі будуть евакуйовувати на штрафмайданчик. Роботи будуть проводитися по вулиці Гнатюка, де задіяна і поліція, де задіяні евакуатори, тобто для того, щоб забезпечити виконання певного об'єму робіт, тому що паркування автомобілів, яке там відбувається, воно не дозволяє здійснити роботи з монтажу контактної мережі. Зараз роботи продовжуються з метою заїзду тролейбусів в парк 13-го маршруту, тобто їх вже ніхто не буде тягати тягачами, кразами, а вони по контактній мережі будуть заїжджати в депо. Два місяці на ліквідацію. На вчорашньому пленарному засіданні Львівської обласної ради депутати ліквідували обласну контору прокату кінофільмів. 67 депутатів певні, робота комунального підприємства є незадовільною. Відтак, з 11 двох працівників контори обіцяли перевести у телекомпанію «Львів-ТБ», решту звільнити. Фільмофонд вже повинен перейти на баланс обласного БТІ. Чому, спробувала дізнатись Ірина Кунинець. Малопримітний будинок та вивіска. Контора прокату кінофільмів розташована на задвір'ї церкви Святого Йосафата. У приміщенні контори понад 2000 найрізноманітніших стрічок. У Плівковому кіноархіві світова кінокласика, вітчизняні художні фільми та українська документалістика. У розпорядженні контори є навіть унікальна апаратура для відновлення старих плівок. Ось оце реставраційна машина, яка от при проходженні тої плівки, там через певні ванночки, там вона розмокає, розбухає. І ці тріщини, оці царапини, що це, воно затягується, реставрується, тобто відтворюється до першої категорії. Однак на вчорашній сесії Львівської обласної ради таку роботу кіноконтори депутати визнали незадовільною. Фільмофонд вирішили передати на баланс БТІ. Натомість оцифрування хоче реалізувати на базі телеканалу «Львів-ТБ», а згодом показувати у новоствореній програмі телеканалу. Будемо розглядати такі ретрофільми, можливо, ми будемо залучати і істориків, відповідних фахівців, тобто буде йти трансляція фільму, і після цього буде йти певно. Можливо, це буде короткий цей сюжет, ну, посюжетно, але буде йти, окрім цього, обговорення тих чи інших фільмів, які зберігаються, власне, на базі цього кінопрокату. Однак у конторі прокату кінофільмів не розуміють, яким чином телекомпанія хоче показувати фільми без відповідної на те ліцензії, та проситимуть, аби не звільняли ще принаймні одного працівника, який би слідкував за станом плівкових архівів. Ми будемо старатися, щоб все-таки не два чоловіка перейшло туди, а щоб хоча б один технічний працівник, яким тими питаннями займався безпосередньо. В зв'язку з тим, що плівка буде оцифровуватися. Саме ж приміщення контори після ліквідації повинно перейти на баланс іншого комунального підприємства – нерухомість та майно. Ірина Кунинець, Дмитро Кривенко. Новини. Через повідомлення про замінування торговий центр «Форум Львів», що на вулиці Під Дубом, закрили та розпочали евакуацію відвідувачів і персоналу. Як повідомляють в управлінні Нацполіції, о 16:20 на лінію 102 зателефонував анонім та повідомив, що торговий центр замінований. Попередньо правоохоронці встановили, що телефонували з таксофону. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, спеціалісти, вибухотехніки, кінологи та працівники інших служб. Керівників комунальних закладів Львівщини визначать за 2-3 місяці, а деякі управління обласної ради скоротять. Такими напрацюваннями сьогодні поділився голова Львівської облради Олександр Ганущин. За 100 днів нового депутатського скликання провели 5 пленарних засідань та прийняли 98 рішень. Розлогіше у сюжеті. Працювати із депутатами доволі складно, зізнається голова Львівської обласної ради. Бо цього разу депутатський корпус налічує аж 9 фракцій. Свій звіт Олександр Ганущин ділить на 3 напрямки – впровадили, перспектива і відкладено. Із впровадженого відкриті державні закупівлі ProZorro. Економію видно вже на початках. Це поки що так званий тимчасовий розпис. Це дуже мало закупівель, але з 417 тисяч оголошених
на відповідних майданчиках системи ProZorro вдалося зекономити 63 або 15%. Були вже закупівлі по послугах, котрі навіть менше, котра різниця становила навіть не 15%, як тут в цілому, а навіть 25 і 30%. У перспективі на Львівщину надійде матеріально-технічна допомога. Здебільшого вона стосується закордонного лікування та реабілітації учасників АТО, реконструкції театру Заньковецької та території під Каменю і оснащення Охмадиту. Тим часом конкурс на посади керівників комунальних закладів обласні обранці відклали на кілька місяців. Першочергово нових очільників матиме історичний музей, Охмадит, Палац мистецтв та телекомпанія «Львів-ТБ». Депутатів обирають на якусь каденцію, голову обласної ради обирають відповідно на каденцію ради, якщо дає собі раду. А керівника відповідного музею, лікарні, установи соціального захисту також мали би обирати по контракту на якийсь термін з того, щоб за нього за це потім питати, що ти зробив за відповідний строковий термін. Є робоча версія, в тому числі закладена в законі, який регулює питання зараз по призначенню керівників закладу культури. Це термін 3 роки, я думаю, що ми цього терміну будемо триматися. Також обласна рада має намір ліквідувати управління капітального будівництва і передати його функції УКБ облдержадміністрації, візуалізувати бюджет і документообіг та створити портал для петицій. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. Громадський рух «Чесно» та Комітет виборців України оцінив перші 100 днів роботи Львівської міської ради. Активісти опитали провідних експертів опитування показало, що публічність депутатів особливо не зросла. Щоправда, окремі фракції більш активно комунікують із виборцем. Однак у цьому експертне середовище скоріше вбачає піар, ніж реальну допомогу. Також фахівці певні, депутатам потрібно прийняти новий статут роботи, адже деякі теперішні норми не відповідають реаліям. Та водночас рекомендують обранцям оновити регламент. Депутати насправді мають постійно і стабільно спілкуватися з громадськістю міста, адже вони тут є на роботі і вони повинні прислухатися до того, яким львів'яни бачать своє місто. Друге, це те, що депутати зараз радше намагаються переділити обов'язки між фракціями і якісь певні пріоритети, а вони б мали прислухатися до того, якими є законодавчі норми, тобто яка є правова база роботи. Також сьогодні підсумки підбивали і об'єднання «Самопоміч». Фракція теж підсумовувала 100 днів роботи у Львівській міській раді. Докладніше у сюжеті. Найголовніше за пройдений час, на думку депутатів від об'єднання «Самопоміч», те, що Львівська міська рада працює. Що є чинний секретар, створено комісії, знайдено порозуміння між фракціями та, звісно ж, новий бюджет для розвитку міста, який на 66% перевищив торічний показник міста Лева. Порівняно з іншими містами, це удвічі більше, ніж отримав Харків, утричі, ніж Одеса. Залишається вірити в одне, що ці кошти справді підуть за призначенням. Найбільше отримала інфраструктура, це кошти в дороги, але головне, що ми багато коштів виділили вже в розпочаті об'єкти. Це об'єкти по будівництву доріг, ми отримали величезні кошти, ми вкладаємо в транспорт. На освіту цьогоріч виділили на 70% більше коштів, ніж торік. Услід ідуть галузі культури та спорту, фінансування яких зросло у 5 разів порівняно з попереднім роком. Головне, вважає голова фракції у Львівській міській раді Андрій Шевців, стежити за тим, щоб ці кошти йшли за призначенням. Тому депутат закликає львів'ян до співпраці. Нам важливо і нас турбує, і ми звертаємось до львів'ян, аби спільно ми працювали в напрямку контролю цих коштів, в напрямку якості виконання робіт, терміну виконання робіт, бо це ж кошти громади міста Львова. Що ж, гроші є. Тепер потрібно стежити за одним – ефективним їхнім використанням. Марія Дацько, Анатолій Лопатченко, новини. Допомагаємо учасникам АТО. Місто продовжує надавати соціальну і фінансову підтримку львів'янам, котрі захищають Україну на передовій, та членам їхніх сімей. Уже наступного тижня у Львові розпочнуть споруджувати перший будинок для сімей загиблих учасників антитерористичної операції. І цьогоріч його мають намір завершити. Загалом їх має бути 4, і завершити проект повністю планують через 3 роки. Також у місті діє програма соціальних гарантій для воїнів АТО.
всього це буде 210 квартир. В цьому році планується здати перший будинок на 3 під'їзди, 53 квартири. На перший будинок треба 27,8 мільйона, плюс 3,8 мільйона на інженерні мережі. Передбачено 100% пільгу по сплаті квартирної плати. Тобто учасники АТО та члени їх сімей не оплачують квартирну плату. Постраждалі учасники АТО мають право на матеріальну допомогу. Розмір цієї допомоги, це не є фіксована сума. В залежності від ступеню цієї травми, яку дістав воїн, розглядають розмір цієї допомоги. За добу в зоні проведення антитерористичної операції троє бійців загинули і 14 було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він уточнив, що троє військових загинули внаслідок підриву на трасі між населеними пунктами Новотошківське і Гірське автомобіля з військовослужбовцями 80-ї бригади. Ще двоє бійців там було поранено. Окрім того, у першій половині дня бойовики відкрили вогонь з гранатомета по автомобілю української зведеної мобільної групи, коли машина рухалася по дорозі Лопаскіно-Трьохізбинка. Там поранено троє. Ще шестеро українських військових було поранено внаслідок підриву вибухового пристрою у селищі Артемове, один від вибуху гранати у Мар'їнці, від міни у Чермалику і один боєць від кулі снайпера у Славному. Загалом минулої доби найгарячіше було на Луганському напрямку. Навчання онлайн. Школярі Львівщини можуть готуватися до зовнішнього оцінювання дистанційно. Відповідні курси розробили на основі шкільної програми у Малій академії наук. Відтак, учні мають можливість навчатися за вільним графіком, виконувати завдання вдома та отримувати індивідуальні консультації. Усе в режимі онлайн. У вільному доступі є навчальні та електронні посібники із 9 предметів. Додам, відповідна програма дистанційного навчання безкоштовна і розрахована на 2 роки. Це можливість дітей віддалених сільських територій покращити свої знання, отримати якісні освітні послуги у найкращих вчителів Львівщини. Це можливість займатися науково-пошуковою роботою, на що першочергово було скеровано це завдання. У Львівській школі номер 30 відбувся перший етап всеукраїнської науково-практичної конференції, присвяченої життю митрополита Андрея Шептицького. До конференції діти готувались ґрунтовно впродовж останніх місяців, працювали у бібліотеках та читали спогади про Шептицького, допомагали і вчителі. На основі цього діти писали вже власні наукові роботи про життя та діяльність митрополита. З-поміж 19 найкращих спеціальна комісія обрала 2 кращі роботи. Вони представлятимуть школу вже на міському етапі конкурсу, який планують провести у соборі Святого Юра. Я заскочений такими виступами дітей. Тут ми прослухали 2 такі фундаментальні доповіді учениці 9 класу. Ми хочемо, щоб Боже Слово митрополита і надалі поширювалося серед наших діток, серед українського народу. І те, що цей рік є ріком Божого милосердя, ми думаємо, що, власне, дуже доречно далі вивчати життєвий шлях митрополита Андрея, щоб якось ми більше вірили. Уже відомі деталі матчу за звання чемпіонки світу у шахах серед жінок. Наша кореспондентка Марія Шпури говорить про те, що ця партія закінчилася нічиєю. Тож більше ви дізнаєтеся вже у нашому підсумковому випуску о 20:30. Тоді і зустрінемося. Нагадую вам про наш інтернет-портал львів.тв. До зустрічі!